Повернутися до питання ведучого. Із ваших вуст багато разів було чутно про те, що при ті схеми, які існували раніше, і про які стверджували всі, приносили додатково 300-400 мільярдів гривень для своїх там інтересантів. Де ці гроші, якщо не інші люди сіли на потоки? Де вони? Де вони в державному бюджеті? Чому ми не маємо соціальних поновлення соціальних платежів? Чому ми не маємо підвищення пенсій? Від чого це? Зрозуміло. Почну з другого. Не хотів піднімати цю тему. Напевно, треба у вас і у ваших партнерів запитатися, де ті гроші, про які ви говорите, у Фірташа, у Льовочкіна і тих посадовців, які були останні 10 років при владі. Може, поясніть, яким чином я стосуюсь до цього? І пояснити, що ви пояснили з приводу ваших статків і продажі вами активів. Будь ласка, ви ж міністр юстиції, приходьте. Давайте, я ж вас не перебував. Та тому що ви зараз, вибачте, ви зараз кидаєтеся з невинуваченнями. То тоді я вам скажу трошки іншу річ, добре? Ви сьогодні, як міністр юстиції, відповідаєте за антикорупційність постанов Кабінету міністрів, а також інших законодавчих актів. Так чи не так? Це ваш прямий обов'язок. Чому тоді громадянське суспільство, а також іноземні організації, які працюють з точки зору антикорупційності українського законодавства, на кожен другий ваш акт пишуть, що він має антикорупційну складову? Не пропускайте, будь ласка, ви ж міністр юстиції. Пане Валерій, з приводу антикорупційності наших актів, я думаю, що тут може судити громадськість по тим постановам, які стосувалися повернення в державну власність гірничо-збагачувальних комбінатів. Да, аплодую цим рішенням, аплодую. Я перепрошую, я вас не перебував, ми з вами можемо поспілкуватися поза ефіром, і я вам все розкажу. З приводу знищення схем оцінки, монополізації оцінки, яка фактично теж вибудовувалася раніше, я зараз не хочу повертатися до попередників. Ми за свої рішення і за свої реформи відповімо, за кожну з реформ. Те, що відбулося за цих 7 місяців, мова йде і про скорочення наполовину контролюючих органів. З 56 контролюючих органів ми залишили тільки 27. На бізнесменів запитайте. Те, що стосується... Пане Хорошковський. Дивіться, ви представник великого бізнесу. І, звичайно, великому бізнесу, можливо, некомфортно зараз в Україні, тому що великий бізнес... У мене немає бізнесу в Україні після 12-го року. Великий бізнес в Україні не звик платити податки. Це теж правда. Ще раз кажу, у мене немає бізнесу в Україні. Ну, ви представляєте його інтереси. І не раз ви про це озвучували. Тобто ви готові зі мною йти в суд з того приводу, що я представляю інтереси великого бізнесу? З вами готові йти в суд, без питань. Прекрасно. Після судової реформи чи до неї? Я не буду чекати, я піду через Європейський суд прав людини.